Я запитала, де я, що це таке. Вона каже, що це ізоляція. У мене не було жодного побачення за 3 роки. Кажуть, що не мають вони, ці росіяни, по Женевським конвенціям, вони не мають права затримувати цивільних, утримувати, але ж вони це роблять. Спочатку повномасштабного вторгнення, як ми це називаємо, дуже велика кількість цих цивільних стала. Дуже велика, там тисячами вже йде розмова. Я зранку, біля 8 ранку, бігла вже на роботу, а біля мене зупинилася автівка. Я думала, що це просто там запитати, може там щось треба людям, але вони вискочили, 2 величезних чоловіків, і просто вирвали в мене сумку, затовкнули в ту автівку, і вони привезли мене в цей свій адмінбудівлю в Ново-Азовське, так званого МГБ. Почали дивитися мій телефон, а у мене там сторінка відкрита була, фейсбучна. Я її не приховувала, і там на тій моїй сторінці було моє фото, але фото було на фоні українського прапора. Для мене це також було принципово, це було ще з 12-го року. Але це було з 12-го року. Чого це я маю в 14-му або в 19-му, або будь-якому році це змінювати, якщо я не змінила свої погляди. Це вже потім я дізналася, що в тих доносах, окрім того, що я мала таку позицію, було написано, що я часто виїжджаю до Маріуполя, що я допомагаю українським воїнам нашим. І це правда дійсно, бо я спілкувалася, мала відносини з маріупольськими волонтерами Софії, і при надгоді, коли мала таку можливість, ще якісь там кошти збирала і передавала Софії, щоб вони купували нашим захисникам, ті, котрі були в Широкіна, якусь там їжу, якісь там смаколики. І я завжди просила, щоб вони не казали, що це саме я роблю, але щоб вони знали, що це з окупованої території передається, саме для них. Для мене також було важливо, щоб ці хлопці знали, що на окупованій території є люди, котрих чекають і у котрих болить серце за наших хлопців. Приїхали, я ще не знала куди, бо я була в цьому мішку. І вони завели, вже почали волокти, вже почалась така груба сила. І я чула тільки чоловічі. Чула лязг воріт, як відкриваються, якісь там з кимось вони перемовлялися, і це були тільки чоловічі голоси. І потім мене ще по якимось там сходинкам повели, привели, і ти стоїш в цих кайданках з цим мішком. І вони зняли з однієї руки кайданку і наказали роздягатися. І так ти себе вмацаєш, роздягаєш, але кажуть, роздягайся далі, роздягайся далі, роздягайся далі. Ти стоїш просто гола серед чоловіків, тебе щіплють, тебе тикають, над тобою сміються, вони щось там кажуть, ти вже не розумієш, що хто каже, і просто чекаєш, що далі буде. Але там я почула голос цього опера, він сказав, так досить, хай вдягається. Я так в мацькі так же почала вдягатися, вони зняли шнурки з ботинок, рімінець з брюк. І знову защолкнули ті кайданки вже на 2 руки. І поволокли, вкинули мене, і за мною зачинили ці двері. І тоді я почула вже жіночий голос. Дівчина сказала, знімайте мішок. Я зняла, і просто невеличка камера, 2 двоповерхових нари, закрашені білою фарбою вікна, в уголку там 0,5 метра огорожа така невеличка, і там стоїть унітаз, стол, 2 полки. Дівчина молода, і вона каже, я запитала, де я, що це таке. Вона каже, що це ізоляція. Мені повезло, бо рідні найняли адвоката. Він мені відразу сказав, що у нас немає жодного шансу це діло тут закрити. І він казав, що я розумію, що в правовому полі тут Ну, в чому вас звинувачувати? В ваших поглядах? Ну да, він був згоден, що просто можна було вислати або там якийсь штраф сказати. Але, говорить, ну, цього не буде. Немає таких прецедентів. І ну, ви ж розумієте, що це політичне таке питання. І тому все, що ми можемо зробити, а йому вже повідомили, чоловік повідомив, зателефонував, що я була подана тут, в Києві, друзями моїми, чоловіком на обмін. І адвокат сказав, що вся наша надія, вас там рідні подали на обмін. І вся наша надія, це щоб якомога скоріше це діло проти вас було завершено, передано в суд, буде вирок, і тоді вже вас обміняють. Так мене запевнив. Це був півтора місяця після мого затримання, 2019 рік. І він сказав, що ви маєте зараз зі всім погоджуватися, що вам кажуть, все підписувати, щоб якомога скоріше діло прийшло в суд, і тоді вже все, буде обмін, і у вас є приговор. Я думала, ну, в принципі, я нічого заперечувати, ну, що я мала заперечити? Те, що я писала у Фейсбуці на підтримку України, ну, я цього не буду заперечувати, я не відмовлялася від цього жодного разу. Я думала, ну, добре, хай там питають, там, хай допитують мене, і я все буду так, зі всім згодна, хай мене скоріше засудять і все буде. І я з такою надією і чекала, коли мене будуть допитувати. Але то, мабуть, була така помста, я не знаю, яким чудом він домовився і з ким він домовився, щоб мене перевели з ізоляції в Донецьке СІЗО. Хоча він повідомляв, що там буде гірші битові умови. Я думаю, боже, ну, буває ще гірше. Але там, мабуть, така була помста, бо я потім вже дізналася, що саме було прохання, я не можу сказати, що то було розпорядження, а то було таке прохання, скажімо, слідчого до тюремної адміністрації, щоб я була саме в цій камері. Це була найбільша камера на жіночому посту, там була камера на 20 жінок. І всі із тих жінок, вони були затримані за кримінальні злочини. Там були вбивці, там були люди, котрі вживали наркотики і розпространяли ці наркотики. І там було декілька шахраїк. Майже всі вони були в так званих бойових ДНРівських групіровках. І вони мали такий досвід вбивання наших хлопців. І була єдина жінка, це Оля Фоменко, котра була політична. Я зайшла, довго стояла, потім старша по камері, вони там саме себе називають смотрящі, вона запитала, за якою статтею. У мене тоді було дві статті, це екстремізм, я їх назвала, і вона сказала, а ще одна укропка прийшла. І ти розумієш, ну, ці погляди такі колючі, ненависні, і вони починають укропи, ви розбрасуєте жучки, і ці маячки, і ви вбиваєте дітей. І я бачила, що всі вони були внизу, там стояли, щось робили, курили. Тільки одна жінка була закрита головою і на верхній нарі, вона навіть не шелохнулася за весь цей час. І потім я дізналася, що то була Оля Фоменко. Її затримали на лінії розмежування. Вона жила в Польщі, працювала в Польщі. Їхала провідати свою стареньку маму. Мама захворіла, мамі там 82 роки було. І вона просто стояла на лінії розмежування в Донецьк в'їжджаючи. І навіть не мала думки, що це так небезпечно. В неї на рюкзаку був малесенький флажок України. Просто це такий рюкзак був. Вона цьому навіть значення не придавала. Ну, просто. І хтось з черги пішов і на неї доніс. Її за це заарештували, потім подивилися, що вона проживала в Польщі, потім подивилися якісь там пости, вона лайкала, просто лайкала, навіть не писала на підтримку України. Її там тримали. Ось коли я прийшла в ту камеру, вона там вже була, і вона була дуже зламана емоційно, і над нею знущалися. Вона майже весь час була на тій верхній нарі. І щоб поїсти, вона серед ночі могла тільки спуститися, щоб в цю закуточок, там, де туалет, піти, сходити в той туалет і помитися хоч якось цією водою, навіть холодною. Не завжди їй навіть дозволяли тим кип'ятильникам воду підогріти. І мені було дуже боляче за цю Олю. І мама в неї старенька, і мама там, коли могла, дотьопати до цієї тюрми, і що вона мала їй там привезти? Якусь там картоплю варену або булочку якусь. І, звісно, що до неї було дуже таке ставлення погане. І я, як могла, цю Олю Фоменко підтримувала. Вона мені так і написала в останній крайній такій своїй записці, там можна було вже з іншої камери, її перевели як засуджено. І вона написала мені, що справжні патріоти мають зустрітися після цього всього пережитого. Ми зустрінемося, Оля, я в це вірю. У мене не було жодного побачення за 3 роки. Жодного. Я писала запити, з адвокатами писали ці запити і передавала через тюремну, так сказати, пошту офіційну і через адвоката. І мене була одна відповідь від слідчого, що в зв'язку з тим, що я така, на той час мені вже ще й шпигунство присудили цю статтю, що я дуже небезпечна злочинниця, і мені не полагається цих побачень. Кажуть, немає механізму для звільнення цивільних. Люди, це ненормально. 9 років йде війна. 9 років. Кажуть, що не мають вони, ці росіяни, по Женевським конвенціям, вони не мають права затримувати цивільних, утримувати. Але ж вони це роблять. Вони це роблять. Вони це робили з 14-го року, вони зараз продовжують це робити. Зараз про це почали хоч якось казати, бо з початку повномасштабного вторгнення, як ми це називаємо, дуже велика кількість цих цивільних стала. Дуже велика, там тисячами вже йде розмова. Ніхто не знає, де вони отримуються. Ніхто не може до них достучатися, їх знайти. Але ті жінки, я кажу зараз про жінок, бо воно мені болить, я знаю, через що вони проходять на тій ізоляції, через які знущання, як їм там страшно в цій тюрмі донецькій, серед цих злочинців. А вони там сидять роками. Я зараз хочу, щоб ці, хоч деякі імена, я знаю, що понад 50 жінок, біля 50 жінок зараз знаходяться в Донецькій тюрмі або в Сніжнянській Донецькій області вже колонії, котрі знаходяться там понад 2 роки. А деякі там знаходяться з 17-го року. Наталя Шила, Тетяна Журавльова, вона мого віку, їй 61 рік. Я її тільки чула, її голос, бо нас возили в одному автозакі декілька разів, і у нас були мішки на голові. Нам не можна було не розмовляти нічого, ми так от трохи-трохи торкалися і шепотом запитували, хто ти, щоб знати, хто там є ще, якщо вийде щастя, от мені вийшло це щастя вийти на волю, а їй ні. Я хочу, щоб всі знали, Тетяна Журавльова, 62 роки їй вже от буде в цьому році. Вона там знаходиться 4 роки. Оля Мазалівська, молода жінка, вона на тій ізоляції була дуже довго. Я знаю, через що вона прийшла, через страшні історії. Понад 4 роки, немає жодного руху. Її діло досі не закрито. Воно навіть не закрите, не розслідуване то діло, навіть не передано в суд. Світлана Голованя. В неї є вирок 10 років, 6 місяців. Її присудили. Її відправили на Снічанську колонію. Вона вже в колонії. Марина Юрчак, 15 років. Приговор. 15 років. Федору Калина, 11 років. Оці 3 жінки, котрих я назвала, вони вже в Снітнянській колонії. Так, вони ходять з землею. Там можна виходити на вулицю, там... не курять в цих бараках, де вони сплять, але цих жінок примушують дуже тяжко працювати. Вони таскають ці мішки з вугіллям по 50 кілограмів. А вони такі, як я. Я зараз поправилася, а вони навіть худіші, ніж я. Або сидіти з 7 ранку до 8 вечора за цією швейною машинкою, маючи тільки час обіду. Щодня. Один вихідний. Це ненормально, що ми не можемо цих наших жінок звідтіля забрати. Я дуже хочу, щоб їх рідні, якщо почують, щоб передали, що ми боремося, що я буду робити все можливе, неможливе для того, щоб добиватися їх звільнення. І я дуже хочу, щоб про них всі знали, щоб ми пам'ятали. Ми не маємо права про цих жінок забувати, як саме про тих, котрих таких ще майже 50, і про тих тисячах, котрих забрали вже в 22-му році.